JazzBest 2010 Тернопільська програма. Така от такий термін, що Тернопільська програма. Фестиваль взагалі великий. І ми підкреслюємо, що це Тернопільська програма як окрема автономна частина, але яка інтегрована в весь фестиваль. І хочу представити учасників нашої прес-конференції, голова комітету пан Сергій Надал, міський голова міста Тернополя. Пан Олег Макогін, директор фестивалю. Пан Ярослав Васараб, співорганізатор фестивалю, директор музичного центру «Бастер». Ну і мене, ви знаєте, Григорій Бурбеза, я прес-секретар і член комітету. Хочу сказати, що для учасників прес-конференції, що тут присутні журналісти з всіх міських видань, з двох наших телевізійних каналів, з «Вільного життя» газети, газета прийшла. Ну і ще тут і інтернет-видання є представники, так що досить широко висвітлено це. На сьогоднішній день люди вже, ну, засоби масової інформації оприлюднили програму фестивалю, те, що ми їм надали. І загалом люди чекають, тернополяни вже звикли до цього культурного явища, яке відбувається кожен рік. І два слова ще вступних, що цього року фестиваль відбувається в 13 містах. І величезна кількість колективів. Особливістю нашого фестивалю є те, що він загалом, як загальноукраїнський фестиваль, 10 років святкує цього року, а в Тернополі 5 років. І кожен рік ми рухаємося на схід, все далі і далі. Ви знаєте, що минулого року вже був Севастополь, тепер Харків, Севастополь, Київ буде. Київ ще не затверджено, але, ну, бо так ніби підсумковий концерт. Ну, а Західна Україна і Польща – це такий спільний культурний простір, у нас вже давно створений. Цього року в 4 містах Польщі відбувається фестиваль, ви це все можете прочитати в прес-релізах. І його така особливість, що фестиваль на колесах, він такий як мандрівний. Починається 2 числа і до 12 числа по всій Західній Україні, по Польщі, такий ротація відбувається. Музиканти виступають в одному місті, сідають зразу, або переночують, або навіть не ночуючи, сідають на транспорт, рухаються в іншому місті, відбувається такий великий культурний рух. І ми можемо з гордістю сказати, що це найбільший джазовий фестиваль в Україні, найбільш такий масштабний, величезна різноманітність стилів музичних, величезна різноманітність колективів і музиканти з дуже багатьох країн світу, ви також це все можете прочитати.